Спонсор показу – житловий комплекс клубного типу «Style Up». Нехай Різдво, пречисто, світле, ніжне, любов'ю і молитвою зігріють нас. Нехай все, що запланувалося, в новому році у вас і в нас збувалося! Мої вітання у мистецькій арт-вітальні. Сьогодні з вами ведуча Тетяна Ярошик, а у нас в гостях керівниця фольклорно-дитячого колективу «Волиняни» Луцької музичної школи номер 3 Тетяна Жилюк та маленький учасник Володимир Каліш завітали у гості на 12-й канал. Привіт! Привіт! Добрий день! Рада вас вітати. І дякую, що знайшли час у вашому такому щільному графіку завітати до нас у гості і розповісти, що ж у вас за колектив і чим ви займаєтеся. Наскільки щільний графік зараз у різдвяні свята вашого фольклорного колективу? У нас досить щільний графік через те, що на різдвяні свята треба дуже багато кому заколядувати з наших друзів, які нам допомагали. Подякувати їм. І через те в нас виходить досить багато виступів. Так, ми нашу передачу розпочали саме з віншувань вашого колективу, і ви віншували не конкретним людям, а усім глядачам 12-го каналу. Тому сьогодні всі насолоджувалися вашим співом. Про колектив. Чому волиняни? Звичайно, що ми лучани, волиняни. Волиняни – це більш таке розширене поняття. Чому багато волиняни? Років тому започаткували ми колектив на базі музичної школи номер 3, найкращої нашої любимої школи. Він не мав назву, це був фольклорний колектив. І так сталося, що багато було поїздок, виступів. І Юрій Васильович Войнаровський вирішив нам допомогти і сказав, що пора вже назватися. Ось так, якось так з легкої його руки ми назвалися «Волиняни». Волиняночка, Волинянка і тепер Волинян. Волиняни, воно звучить так більш так амбіційно, навіть дорожче, так по-дорослому. Волиняни. Дякую. Але дивлячись на дітей, які учасники, думаєш, боже, які ці волиняни, скільки у вас діток і якого віку? Ми розпочинали взагалі з маленького складу, з 12 чоловік, дві дитини, оркестровий склад був з викладачів і з дітей. Але з часом ми зрозуміли, ми почали розростатися, ми зрозуміли, що нам потрібно більше. Оркестровий склад став повністю дитячий, це дивилося виграшніше, на всіх конкурсах, фестивалях дітей сприймають краще. Але це набагато складніше. Складніше. Складніше набагато, так. І вокалісти. Ми маємо дві групи, молодша група, тобто вікова, і старші діти, також вокалісти.
Скільки років ти займаєшся, Володимире? Я займаюся, здається, 2 роки в повному складі. І десь рік, здається, я був в молодшій групі, коли ще навіть не доєднувався до старшої. Тобто в нас... Ти тільки співаєш, ти, чи ти граєш на якомусь музичному інструменті? Я тільки співаю. Але грає, навчається він в музичній школі? На бандурі граю. Ого! Я граю на бандурі в музичній школі номер 3, а на Волинянах я співаю, бо я є вокалістом. А у вас в Волинянах є бандура? Ні, немає, але плануємо. Так, бо це ви просто технічно Володимир готується. Потрібно, так, потрібно. Зрозуміло. Про інструментальний склад колективу ми вже почали розповідати, які інструменти входять у ваш такий інструментальний склад. Дуже важко попасти в інструментальний склад, тому що кожна дитина має бути підготовлена, пройти певну базу десь з року 4-5. Практично всі вони лауреати. Це скрипалі, найкращі скрипалі, які є в школі. Це акордіоністи, баяністи. Один обов'язково такий лідер гурту, на якому тримається колектив. Це кобза, ритм кобза, контрабас, ударні інструменти, тобто такі народні. Це сопілка обов'язково. Ну, тобто ось такий приблизно склад. Є ще кларнет, ну, але це в залежності, да, там часом є, часом немає. Ну, такий склад займається з цим колективом Анатолій Марценюк, тобто з інструментальної групи, я з вокальною, ну, якби і так разом зведення репетиції. Так. Вокальним. Групи. Є маленькі діти і є дорослі діти. Так. Як відбуваються ваші репетиції? Репетиції відбуваються так. Ми приходимо, Тетяна Іванівна каже, які пісні в нас будуть на концерті або що зараз будемо співати. І ми інструменталісти починають грати, а ми починаємо співати. Вам подобаються пісні, які ви співаєте? Так, нам подобаються пісні, ну, але кажу за себе, то так мені... А як Тетяна Іванівна підбирає репертуар для своїх дітей, щоб їм подобались пісні? З репертуаром, тобто ми переспівали масу різних пісень. Ну, як на початку, ми ознайомилися із автентичними зразками. І дуже багато, велика кількість в нас і знайомих з Рівенського інституту культури, тобто фольклори. Але зрештою ми вирішили зробити якби свій ексклюзивний матеріал, тобто чимось вирізнятися. Тому тут якраз Анатолій Марценюк нам дуже доречний, допоміг. Він як композитор, він як автор. Ясно, що це в стилі, в нашому стилі. Тобто якраз але дуже багато є авторських пісень. Багато авторських пісень. Але в народному стилі. Так. Ну, наприклад, яка пісня? Ну, наприклад, «Сорочка». «Сорочка». «Вишита так. сорочка». Так. «Вишита сорочка». Ну, пісня дуже гарна. Я думаю, щоб було конкретніше і зрозуміліше, запропонуємо глядачам 12-го каналу переглянути вашу відеороботу саме на цю пісню. Самохора не шов, кохана хаса.
А ми продовжуємо. Я в захваті. Знаєте, такі милі, гарні дівчата. Вони не тільки танцюють, ой, співають, вони ще й танцюють. І роблять такі елементи, як дитячі гри. Я, чесно, разів 10 переглядала підряд. Мені було дуже цікаво. І кожен раз якусь деталь іншу бачила. Що за локація, хто знімав і як тривала підготовка до зйомок? Сорочку знімав Андрій Дмитрук. Він наш клікмекер, він режисер, він планував. Тобто ми йому дуже вдячні, що він згодився. Це професіонал вищого рівня. Так що ми йому дуже дякуємо. Підготовка тривала, тобто ми поїхали на Світязь. Ну, ми якби практикуємо такі, якби тімбілдинг. Табори такі? Так, ми це для того, щоб об'єднати колектив, для того, щоб згуртувати з певною там ціллю, якоюсь задачею. І ось ми були на Світязі, відпочивали, і от, ну, там не видно, не зовсім так. Там видно поле. Так, поле. Так, ми, ну, але вибрали так. Так, вибрали таку локацію, і я думаю, що вдалося нам. Там було дуже жарко. А найскладніше, це було що, була спека? Це була спека і чорні штани, через те, що чорні штани і сонце палюче, і отам дуже жарко було. У вас, напевно, була група допомоги, це ваші батьки. Так. Які на вас дмухали, водичку підносили, так? Ви тісно співпрацюєте з батьками? Дякую за таке запитання. Так, в мене потужніша команда батьків. Якось так вже за 10 років склалось. Попередні, ну, як роки, не було такого. А от зараз, в зв'язку з тим, що коли ми їдемо з маленькими дітьми, тобто з 5-річними, 8-річними, обов'язково в супроводі має бути, ну, хтось з батьків. Мама або тато, так. Тому що, ну, це велика відповідальність вести таких дітей. Але я знаю, Тетяна, що дуже багато керівників колективів не дуже люблять їздити з батьками. Тому люблю. Що діти тоді не так дисципліновані, вони там кожен до мамочки своєї біжить. Ні, а вас навпаки? Навпаки. Ми згуртовані. Тобто за стільки часу ми вже знаємо, що, ага, якщо це робота, значить ми робимо, виконуємо роботу. Всі слухаються Тетяну Іванівну. Ну, я їм дуже вдячна, безмежно. Батьки роблять колосальну роботу в плані популяризації, в плані підготовки. Тобто кожен знає, кожен професіонал своїй області. Ну, ми напрацювали свої якісь певні вектори якоїсь діяльності. Ми знаємо, що той відповідає за то, той відповідає за це. Той з термосами, той з бутербродами. Ну, тобто, а той спідниці там підготовує. А той англійський перекладає. Да, а той, да, якщо за кордоном, вивчає з англійською. Тоді я хочу зробити вам компліменти керівникові, тому що це ви не тільки вмієте організувати дітей, а ще це організаційні здібності, ще як і додатково. Тому що керівник, він не той керівник, що потрібно вірно ставити завдання своїм підлеглим, ну, як так можна назвати. Вертаючись до відеороботи і занять вашого колективу, з самого початку у вас була така, ну, родзинка ваша, що ви ще виконували рухи. Чи це все в процесі творчості, здобутки, ви зрозуміли, що просто банально стояти на сцені зараз? Неможливо. Обов'язково. Тобто це розпочалося з наших поїздок за кордон. Там не тільки потрібно було представити нашу традиційну культуру, пісню, чи, можливо, там інструментарії наші, якісь не такі, як, наприклад, болгар, албанців там, чи чорногорців, а ще і танець. Їм дуже цікаво було традиційний танець. Воно не є складно, але для нас це було щось таке нове, якби вимога того часу. У вас є хореограф, який працює з вашими дітками? Так, ми звернулися до Олени Анатоліївни Козачук, ну, я думаю, найкращий у нас такий хореограф, який могла, ну, допомогти саме в цьому плані традиційного танцю. І були на її майстер-класах, і вона нам дуже багато допомагає. І безмежно вдячна, що вона нас терпить і допомагає в цьому плані. Це дуже зараз популярно, така співпраця, колаборації різних керівників і різних колективів. Хочу зачепити цю тему поїздок. Наскільки багато, ну, за вашу історію, я розумію, що їх було багато. Дуже багато. Найбільше ти куди, Володимир, любиш їздити? Ну, я пам'ятаю нашу поїздку. В цього літа була поїздка в Чорногорію і була поїздка в Албанію. То ви відкрили країну для себе, Албанію, Чорногорію, ти ще ніколи не був там? Я там ніколи не був. А волиняни були? Ні, не були. Не були.
Ось, в Чорногорії ми отримали гран-прі за фестиваль. І в Албанії ми отримали гран-прі за фестиваль. За конкурс. За конкурс, так. То ви молодці, я вас вітаю. Ну, взагалі, я так розумію, що одні гран-прі в колектива? Чи не починали? Всякого було, звичайно. Лауреат третього місця. А чого ж ні? Так, звичайно, пройшли це все. Це було досить непросто, складно. Колектив міняється, діти випускаються. Дуже діти важко. Діти нові додаються і треба до них підхід свій. А скажи, а у вас дружба є в колективі? Ви один одному допомагаєте? Наприклад, там прийшли маленькі, а ти кажеш, іди вчися. Чи ти кажеш, давай я тобі допоможу? В кожного є свій підопічний, так би мовити. Ось, я дружу, наприклад, з моїм другом, теж він соліст, а йому стільки років, скільки мені, 10. Назар. Назар. Ось. Тобто він відповідає на сцені за Назара, бо він новенький, так? Да? Назар не новенький. Але я за нього відповідаю. Але... Та ні, просто ми дружимо. А відповідаю я, мабуть, за Мурата все ж таки нашого нового. Ну так, він ще менше. Ось. Почула, що у Володимира найяскравіші, це, напевно, самі такі недавні спогади, поїздка в Албанію, Чорногорію. Для вас, Тетяна, саме така важлива, саме яскрава поїздка в історії колективу? В історії колективу, мабуть, саме відповідальна все ж таки це київська поїздка «На сонце за нас» там. Настільки професійне, потужне журі і настільки це було стресово особисто для мене, тому що всі зауваження, воно говорилося публічно і особисто і керівнику, це було ух. Ну, але висновки були зроблені і звичайно. Допрацювання також зроблені. Звичайно. Ще які... конкурси, фестивалі відбуваються у вас, відбувалися, відбуваються у вашому житті. Я хочу все ж задати це запитання про симфонію Різдва, яка нещодавно відбулась на базі Луцької музичної школи номер 3. І я знаю, що всі організаційні питання вирішувала Тетяна Жилюк, тому що я сама неодноразово зверталася по таких організаційних моментах. Що за ідея, як вона виникла і чи це на базі вашого колективу? Зініційовано було департаментом культури, тобто і розроблено положення, і ну, заявки. Тобто це все було затверджено, також кожен рух, це все було з подачі ну, якби, і директора музичної школи номер 3, і Тетяни Гнатів. Також велику підтримку надала міська рада в вигляді ну, фінансової допомоги. Так. А це ваш перший досвід в організації конкурсу фестивалю? Але це вже ну, хотілося. Хотілося, тим паче, що приміщення ми вже маємо, зал великий отримали, гостей приймати можемо, а чого б ні. Все було на вищому рівні, діти отримали масу задоволення. Дякую. Я була присутня, бачила все, дуже як дякую. То кажуть, всередині відбувалося. Дуже позитивні відгуки про фестиваль. Я собі так думаю, так, на наступний рік, напевно, музична школа зробить це з українським конкурсом, або, може, навіть міжнародним. Волиняни, виступали у конкурсі? Так, виступали. Інструментальна група окремо і якби спільно також виступали. Тобто ви розділили місця, так. І дали можливість показати так. Себе інструменталістам і вокалістам. Так. До перегляду саме інструментальний номер в виконанні гурту «Волиняни» Луцької музичної школи номер 3. Гарна, виступ гарний.
Про що мріє колектив «Волиняни»? Про що ти, Володимир, мрієш персонально? Що би ти хотів, щоб в вашому колективі відбулося ще? Я хотів би, щоб в нашому колективі було ще більше гран-прі, тому що це наша ціль. А ваша ціль, Тетяна Іванівна, яка? Ціль, щоб кожен з дітей, з учасників «Волинян» отримав задоволення від того, що він робить, щоб полюбив українську пісню, самовиразився, розкрився в колективі. Ну, це така важлива. А взагалі, от діти з великим бажанням ідуть до вас навчатися, тому що все ж народна пісня, фольклор, він не настільки популярний, як, наприклад, в тіктоці інші пісні. Діти люблять і знають їх від початку до кінця. Приходять кожного року у вас, напевно, конкурс, щоб потрапити у ваш колектив. Що потрібно? Потрібно, по-перше, вокальні дані, якщо ти інструменталіст, значить ти маєш володіти на достатньому рівні, такому високому, своїм інструментом. Десь, можливо, акторські якісь такі здібності, тобто чим яскравіший, чим ти харизматичніший, це для колективу дуже важливо. Треба чимось виділитися, щоб мати... привернути щоб увагу. Чим виділяєшся ти? Ти стоїш і розмахуєш руками. Що ти робиш, щоб виділитися? Ні. Сказала, оце самий яскравий хлопчик в колективі. Що потрібно робити? Треба не стояти на місці. Треба трошки рухатися. Треба знати слова, щоб співати. Чисто інтонувати. Так. І треба мати голос і розвивати його, щоб отримувати якісь бонусні там. От, наприклад, як в нас була акапелла. Акапелла – це дуже складний спів. І, це важливо. І всі хочуть бути солістами. Я би не сказав. Це дуже відповідально. І не всі хочуть бути солістами. Найцінніший подарунок, який отримали волиняни за історію свого існування? Найцінніший подарунок ми отримали від міської ради в вигляді костюмів, в вигляді взуття, в вигляді наших прикрас, тобто вінків, кожушків. Це ми довго чекали, ми просили і прислухались, і дали нам такий. Це великий бонус, великий нам. Це дуже велике вкладання, на вас великі плани, на колектив «Волиняни». Ми відмовляємось, ми хочемо, ми будемо, нам це подобається. Слава Богу, наше місто, і воно завжди розвивалося, зараз якось воно дуже стрімко розвивається саме в культурному напрямку. І ремонтуються музичні школи, і допомагаються колективам. І нашу школу теж минулого року добудували новий корпус. Зробили такий гарний концертний зал, це насправді велике вкладення, але основне фінансове забезпечення вашого колективу яке? Це все ж таки батьки. Ми маємо, в вигляді батьків маємо велику підтримку, тобто і вони вірять в нас, вони підтримують і вони вкладаються, ось так. І, звичайно, ми розраховуємо ще також і на владу наше любиме місто Луцьк. Пані Тетяно, запитання. От 10-15 років тому, коли ви були просто музикантом, викладачем, чи ви мріяли і думали навіть в планах своїх таке, що у вас буде такий популярний колектив, в якому захочуть навчатися дуже багато талановитих дітей, який буде виступати, підкорювати сцени світу, можна сказати, тому що ви об'їздили всю Європу, представляли Україну. Чи думалось? Чи от все ж таки про це була мрія? Мрія була, але не знаю, чи в такому масштабі. Але ми мріяли, ми хотіли, ми щось прагнули, намагалися. Так. Скільки я знаю вашу історію, все розпочиналося у вас із дорослого гурта, своєї професійної діяльності, правильно? А чому діти? Це ж був поштовх для того, щоб займатися з дітками і створити такий колектив. Був поштовх, тому що діти відкриті, тому що вони чимось так... Артистичні? Артистичні. Дуже розумні ще. І розумні. Так, і вони мають щось таке, що десь дорослі, вони зачіпають за душу, вони чіпають серце і вони підкупаються. Тому діти.
Тому діти. То я вам і бажаю, щоб ваш колектив і розширювався, і щоб репертуар поповнювався. Дякую. І фольклорними, народними піснями, і авторськими піснями, щоб ви свою цю унікальність волинян зберігали протягом ще багатьох-багатьох років, а ваші вихованці, Тетяна, вони продовжували ваші справи, вашу справу. Хто з сольній кар'єрі своїй, хто з участю так, в інших колективах, коли ви ростуть? Дуже багато солістів, які вибрали професію музику, мистецтво. Ми пишаємося ними і дякуємо. Дякуємо. Що вони продовжують вашу справу. А надалі, можливо, і вони будуть вашими помічниками, будуть допомагати. Можливо, правда? Я вже знаю, хто буде допомагати. Тому хай збуваються всі ваші мрії, бажання. Колядуйте, щедруйте, прославляйте народження Христа. Хай цей радісний Різдво постукає кожну домівку, хай дзвіночки голосів принять, дзвенять і радують всіх глядачів і своїх слухачів. Дякуємо дуже. Дякую за розмову, мені було дуже-дуже приємно. Гарного дня. Дякую. А сьогодні у нас в гостях була керівниця фольклорно-дитячого колективу «Волиняни» Луцької музичної школи номер 3 Тетяна Жилюк і маленький учасник Володимир Каліш. А з вами була я, ведуча Тетяна Ярошик. До зустрічей на 12-му каналі. Спонсор показу – житловий комплекс клубного типу «Style Up».